5 років без покарання. На Черкащині судді відмовляються слухати справу про вбивство журналіста Василя Сергієнка. Його закатували в лісі 4 квітня 2014 року. Імовірних організаторів та виконавців злочину поліція затримала. Але вже третій рік справа не може зрушити з місця. Чому, розкаже Станіслав Кухарчук. З фаєрами та гаслами активісти і друзі загиблого Василя Сергієнка зустрічали суддів. Рівно 5 років тому журналіста викрали з будинку в Корсуні, а потім жорстоко закатували. Попри свій вік, вдова приходить на кожне засідання. Каже, не може щоразу дивитися в очі вбивцям чоловіка. І впевнена, аби не увага до справи громадськості та журналістів, її б уже давно спустили на гальмах. Активісти, які постійно їдуть на суди, постійно реагують на цю несправедливість, то, мабуть, бандити б не сиділи б зараз за ґратами. Нинішня колегія суддів уже 6-та у справі. Попередні за 3 роки навіть надійшли до розгляду по суті та брали відводи. Або самостійно, або після клопотання сторони захисту. Після відводу наступна колегія починала слухання справи від самого початку. На сьогоднішній день, надіюся, відбудеться підготовче судове засідання і нарешті ми призначимо справу до судового розгляду. Захищають обвинувачених досвідчені адвокати. Один із них – Олександр Шадрін, який буквально засипає суддів клопотаннями. Одне з них – не визнавати зізнання обвинувачених, зафіксовані під час відтворення вбивства Василя Сергієнка. Мовляв, їх давали під тиском. На цих слідчих експериментах видно, що там сам слідчий показує. Там немає ініціативи з боку цих осіб. Сам слідчий показує, куди їхати, як пояснювали ці особи, це було результатом. Вони відтворювали ті покази, які їм повідомили самі працівники поліції. А це один із відеозаписів відтворення злочину. На ньому учасник убивства в деталях розповідає, як перевантажували ще живого Василя Сергієнка з автомобіля викрадачів і як убивали у лісі. Федоров його душив. Яким образом? Чоловік лежав туди головою. На спині чи лицем вниз? Він, по-моєму, лежав на боку. На боку? Він як-то на боку, по-моєму, на боку, лицем туди. Сьогодні на засідання приїхали лише 2 обвинувачених, яких відпустили з-під варти. Ще 4 в Черкаському СІЗО. З ними судді виходять на відеозв'язок. Ви нас чуєте? Це посадіть, ми чуємо. Але техніка підводить. І це підготовче засідання колегія закрила, так і не розпочавши. Наступну спробу зрушити справу з місця судді призначили на 15 квітня. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область.